Я стою на зупинці громадського транспорту, і так тут є зеркало, і тут дуже-дуже шумно. Але сьогодні я зібралася їхати в салон. О, класно, якраз видно волосся. Сьогодні я роблю реконструкцію, спробую, перший курс. І буду робити педикюр. Це, до речі, вперше в житті, мої ноги ще не доторкані. Тут, думаю, варто внести пояснення, тому що я не взагалі вперше в житті роблю педикюр. Я робила його вдома, а от в салоні в перший раз. До я, звісно, не буду вам знімати, а після покажу і розкажу, чи все вийшло. І ще дивіться, як зробили нас зупинку в селі. Тут якби дах і не капає, а тут є таке віконечко прозоре, через яке видно, яка там маршруточка їде. Не зовсім чисте, але воно є, і це дуже зручно. Я, звісно, вибачаюсь, але що це на зупинці зеркало з підсвіткою йде? Такий собі б'юті лайт. Тут ось такі сходи йдуть, і наземний перехід. Боже, я так більше святий, але в мене немає другого виходу, тільки через верх. Дуже страшно, якщо що. Я вже починаю пітніти трохи. Блін, моя маршрутка, але я боюсь бігти по цих сходах. Боже, боже, боже. Ну що, зараз буде звіт. Першим мені робили реконструкцію. Це було таких 4 етапи нанесення. По аромату це нагадувало італійську косметику для волосся, яку я, до речі, дуже не люблю. Але я подивилась в інтернеті, це американська оця джойка. Так, вибачте за переривання, мені ще неловко знімати при людях. Пройшли вони, можна знімати. Показником того, чи воно працює і взагалі, чи воно мені потрібно, було те, що коли мені нанесли маску уже у раковині, і прочісували волосся пальцями, воно не хотіло розчісуватися. Пальці застрягали, мені було трошки боляче, неприємно, і я розуміла, що з Керастасом або з Олаплексом такого не буває при домашньому навіть догляді. Тобто я спокійно можу розчісатися навіть звичайним пластиковим гребінцем. Якщо цей влог буде виходити дуже довго, знайте, я займаюся ось цим. Я це знімаю для того, щоб мені було соромно. Бо якби корабель сам себе не збере. Прикол в тому, що ми збираємо зі старого конструктора, і тут дуже важко знайти якісь малюсінькі деталі. Зараз йдемо за полуницею свіженькою, а тоді на пошту за дуже великою посилкою. Зараз це покажу. Наша суперпокупка. І йдемо на пошту. На секундочку розмір посилки. Написано small. Гляньте, що я придумала. Полуниця воз. Зручно? Така собі ідея була. Ми сьогодні збираємося за речами до магазину. Потрібно буде подивитися футболки, якісь шорти, спідні, коротше, все стандартно. Я сьогодні нафарбувалася без тонального засобу, тому що в мене алергія. Взагалі я не алергік, але... Що коїться взагалі? Почалося це після якогось з оглядів, і я зібрала двох підозрюваних. Двох підозрюваних. Ось. Перший – це ось такий корейський тон від Collagen. Я не знаю, видно. Я ним доволі давно користуюсь, але мішаю з зволожуючим кремом. Мені він засухий. А ось цим я користувалась вперше. Це Color Intense. І ще тригером може бути те, що я не досить добре вимила спонж, яким наносила макіяж, плюс ще спека. Коротше, спочатку була висипка. Зараз уже четвертий чи п'ятий день воно перетворилося на такі от лущення, сухі такі шматочки, які досить неприємні на дотик, але я смащусь кремом, начебто краще. Дуже простий у мене сьогодні макіяж. Взагалі, хотіла додати ще ось такі олівці кольорові. Ось такий від Glam Bee, мій улюблений бузковий. Але я його вже використала, а стругачки в мене немає. Боже, я обожнюю це слово. Наважилась відкрити новенький жовтий від La Mer, але тут мене здав сюрприз. Ось такий. Тобто тут теж він зломаний, мабуть, то спека дає про себе знати. Ось у мене шматочок цього олівця був у цьому колпачку. Піду я, коротше, купляти ту саму стругачку і буду знову мазюкатися олівцями.
Сьогодні вночі десь з другої до майже півп'ятої було дуже гучно. У нас дерев'яний будинок, і від ось цієї от ударної хвилі він починав дрижати і скрипіти. І мені здавалось, що зараз ці всі доски нас позавалюють, але добре, що все ок, і слава нашому ЗСУ. Ми майже не спали, і малий навіть прокинувся о пів шостої. Коротше, нічка була важкою, і гучною, і страшною. Зламалася наша кава-машина, вона просто не вмикається. Що? Ти серйозно? Вона не працювала 2 дні. Це що таке за магія? Так, я тепер боюсь її вимикати, але вона просить її перезапустити. Так, давайте разом. Так. Боже, боже, що це робиться? Так. Я поки вимкну її і перемию картридж. Так, я там дістала картридж. Ми сьогодні прибираємо в підвалі, тому що останнім часом гучно. А тут дуже багато пилюки і вже плісінь. Я позабирала трохи павуків. Зараз будемо тут трошки стіли очищати. Ну, лише трохи вдалося мені прибрати, бо у мене трирічка 15 хвилин. Для нього це дуже багато, щоб потерпіти. Але плюс-мінус трошки тут витрусили, трошки тут протерли. І я там ще перу покривала, щоб можна було на чомусь лежати. Вибачте за зміну локації, тому що у нас приїхали гості. І на мене з камерою дивляться, як на вовка. Тому я шукаю можливість для вас відзняти, що все ж таки, як все пройшло. Я зараз вранці вийшла в такій от курці, а знизу в мене піжама. Сусідів немає, тому, в принципі, можна зараз доволі рано. Так от, що там по волосю? У висновку вона мені сказала, що потрібно буде все ж таки потихеньку знімати оцю меліровану частину, бо вона відпаде. І забути про порошкове освітлення, переходити на крем-фарби, в принципі, я цього і хотіла. Не надіятися більше на холодний блонд, бо якби з моїм ресурсом, як вона сказала, максимум біжевий блонд, і то, якщо вийде. В принципі, я вже з цим змирилася. І що по педикюру? Коротше, це було максимально ніяково. У мене тряслись ноги. Я не знала, що куди класти, і для мене, по моїм враженням, це було, як я прийшла до гінеколога, не менше. Добре, що там класні дівчата працюють в салоні, мені все пояснили максимально лагідно, сказали, що, яким етапом робимо, все було дуже класно, приємно, особливо оці от тепленькі ванночки. Коротше, мені сподобалось. Я, до речі, вибачилась перед своєю майстринею за стан своїх нігтів. Вона з мене посміялася і сказала, нема там за що вибачатися, в принципі, там все норм. Ну, мені було, я кажу, дуже-дуже не по собі. Я залишила чайові гарні. І було таке відчуття, коли я зняла сандалі і походила по підлозі в домі, що мені зняли якусь устілку. Хоча, я ж кажу, в мене не дуже була запущена ситуація. З волоссям я все-таки вирішила проводити оці процедури відновлення вдома і просто ходити фарбуватися і тонуватися вже до мастера. Так, перевіряємо чекап нашого лісу. Горішки з'їдені, білочка вже поласувала. Наша вербичка теж проросла, це, до речі, гілочка з вербної неділі. У нас пустила коріння, а ми вирішили висадити її в лісі. У нас сусіди дуже стараються зробити гарні клумби. І подивіться, як навкруги красиво. Ось така рожева краса. Величезний кущ жасмину. Чи бачили ви нову колекцію від Ламель? Майже всі блогери отримали піар-розсилку, окрім мене. Бо я такий собі блогер. Я не жаліюсь. В цілому прикольна концепція, дуже яскраві кольори. За підводками я, напевно, піду в Єву. Мама! Відзняла сьогодні відео з американською косметикою. Подивіться, сфоч у мене не змивається навіть після миття посуду. Я сьогодні ще чистила рибу. Міцелярка не бере. Коротше, як вам якість взагалі? У мене таке вперше. Ми знову на ВДНХ і біля машин, звісно. Малий там в Шелбі Кобрі. Просто щаслива дитина.
Нас не було вдома близько 6 годин, ми були на дні народження, і подивіться, що у нас зробили птиці. В себе нічого, але там іде проводка від лампи, тому виганяти ми їх, звісно, не будемо, але будемо чекати, може вони все-таки захочуть переїхати. Гляньте, який стильний малюк. Для миття голови я почала відстоювати воду. Ось вам для порівняння водичка, яка стоїть ніч. А це от тільки набрано. Класно очищає воду лимонна кислота. Буквально чайну ложечку додаю сюди. Ай. Тиждень брудної голови, і нарешті я її помила. І, Боже, яке це класне відчуття. Як ви чуєте, напевне, ми знову захворіли. І ця ситуація повторюється кожне 1,5 тижні. Мене це бентежить, мене це нервує, мене це збиває з якихось ритмів життя і планів взагалі. Я вже навіть задумуюсь про те, аби взяти, може, якусь відпустку, тому що дитина хворіє. Я дуже боюсь ускладнень саме з боку дихальної системи, тому нехай навіть на другій лінії, десь там не 5-зірковий готель, але я б хотіла звозити дитину до моря, нехай трошки укріпить імунітет, а я укріплю свою нервову систему. До речі, як вам оця от футболочка? Це мені її подарувала мама. І якщо ви пам'ятаєте моє відео про цвітотипи, кольоротипи, це наглядний приклад того, як колір може витісняти зовнішність. Він в житті такий неоново-салатовий. Мене він трошки забиває, але я все одно буду її носити, тому що мені подарувала її мама. Сьогодні фарбувала корені, і мене вперше похвалили за стан волосся. Вже декілька років, мабуть, 2 чи 3, мені навпаки скажуть, що все погано, і це все відпаде. Для мене це супер прогрес, і я тепер нарешті впевнена, що роблюся правильно в догляді. Як вам взагалі колір?